Білі та рожеві – азалії у ботанічному саду ДНУ квітнуть раз на рік. Саме зараз. Некоторые рассказывают сказки страшные, жуткие, по поводу того, что если размещать это растение в комнате, где вы спите, потом начинает кружиться голова, болеть, там, она может приносить какие-то большие неприятности. Честно скажу, это сказки. Запах, кстати, очень нежный и очень, скажем так, не все люди могут услышать. А це Dendrobium delicatum – один із видів орхідеї. Цій рослині понад 30 років. У неї медовий запах і незвичайні стебла. Считается в культуре редкая орхидея, то есть это коллекционная. То есть в магазинах, в общей продаже вы ее особо не встретите. Собственно говоря, этот экземпляр был получен из коллекции ботанического сада Национальной академии наук в Киеве имени Гришка. Гордість ботанічного саду – стреліція королівська, яка нагадує летючого птаха. Композиція з трьома такими квітами може вартувати 16 тисяч гривень, говорить директор Анатолій Кабар. Напоминает клюв цаплі з кахалком, хтось говорить щось іще. Ну от, видите, реально создается эффект, как будто бы это лепестки, кстати, оранжевые, а вот это вот у нас получается как бы тычиночный аппарат. Цветок напоминает вспархивающую калибри, либо что-то такое экзотическое, тропическое. А так квітне лимон. А це вже майже спілі лимончики. Невдовзі вони підуть у чай для співробітників теплиці, жартують в ботсаду. Побачити всю цю екзотику можуть усі бажаючі. Щоправда, поки що можна потрапити тільки на персональні екскурсії через карантинні обмеження. Галина Гусак, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».